Вітаю! Ви дивитесь інформаційну програму «Южненські новини». З вами у студії Галина Говда і коротко про основне. Французькі інвестори планують долучитися до двох проєктів у Южному. Електронний сервіс iGo запрацював у нашому місті. Учні НВК номер 2 познайомилися з професією військового. Франція та Україна зустрілись в Южному. До нашого міста завітав французький інвестор з наміром співпрацювати з містом. Зустріч відбулася 5 грудня у виконкомі. Іноземний делегат представляє інвестиційну компанію Marcus Invest, що реалізує бізнес-програми в Україні та Франції. Про які проекти йде мова та що дасть така співпраця Южному, дізнавалась Юлія Гринишина. Французька компанія має намір реалізувати в Южному бізнес-проект. Першим кроком для цього стало підписання протоколу між міським головою Володимиром Новацьким та президентом інвестиційної компанії Ерне Мікелем Маркусом. Документ передбачає подальшу співпрацю місцевої влади з французькою стороною. Мова йде про будівництво в Южному соціального центру для літніх людей, розповідають іноземні гості. Ерне Маркус 24 роки свого життя присвятив будівництву саме таких центрів у Франції. Тепер хоче втілювати їх створення в Україні, де живе останні 4 роки. Южне, за його словами, одне з кращих місць для цього. Також у планах інвестора долучитися до будівництва туристичного центру. Перші ми приїхали сюди 3 місяці тому. Я дуже допитливий по натурі. Ми подорожували навколо Одеси і потрапили до вашого міста. Наша французька компанія – своєрідний інкубатор бізнес-проєктів. І ми шукали цікаві можливості, які представляє ваше місто. Ми зустрілися з керівництвом вашого міста, з міським головою і окреслили перспективи, які можна тут реалізувати. Дуже важливим є те, що в соціальному центрі, який планується збудувати тут, ми втілили поєднання життя та його продовження в похилому віці. Захистити літніх людей та дати можливість молоді разом з пенсіонерами жити в приємній атмосфері повноцінним життям. У нас ось зараз йде виділення землі і потім буде проєктування цього центру. І, в принципі, французька компанія може взяти на себе определені обов'язки по стимулюванню розробки якихось вот таких даже проекта, не то, что даже проекта, а подсказывать нам, как правильнее реализовать этот проект, как правильнее его продумать, что там должно быть. Потому что опыт у данной французской компании есть строительство вот таких территориальных центров во Франции. Поэтому этот опыт для нас будет важен. Для соціального об'єкту в Южному вже виділили відповідну земельну ділянку. Наступним кроком має стати розробка проєкту та проведення тендеру для будівництва центру. Ерне Маркус має наміри взяти участь в ньому, аби стати одним з інвесторів проєкту. Четвертого грудня пішов з життя перший директор Одеського припортового заводу Анатолій Скориченко. Анатолій Васильович очолював підприємство з 1974 по 1986 рік. Перший очільник ОПЗ долучився до створення Южного та розвитку інфраструктури міста. За час його роботи було збудовано 1800 квартир, 4 дитячих садочки, перша в місті школа. Також завдяки ініціативі Анатолія Скориченка було розморожено будівництво Палацу культури «Дружба». Прощання з першим директором заводу відбудеться в Одесі 7 грудня об 11:00 на Таїровському цвинтарі. Це легендарна личність не тільки для міста Южного, для нашого регіону, його знали і за пределами України. І хочу сказати, що це людина, який придумав этот город Южный, который жил этим городом и до последнего дня своей жизни всегда интересовался жизнью города. Он строил завод, и он строил этот город. Поэтому мы должны быть достойны Анатолия Васильевича и сделать все возможное, чтобы город наш был таким, каким он себя представлял. Оформити субсидію чи інші персональні документи, не виходячи з дому. У Южному це можна зробити, скориставшись електронним сервісом iGov.
Портал є волонтерським проектом і націлений на спрощення отримання соціальних документів. Просування та розробкою проекту у Южному займався наш волонтер, працівник міського реабілітаційного центру Антон Ткаченко. Наше місто підключено до порталу з грудня, і наразі южненцям доступно 22 послуги. Першим роботу з платформою iGo розпочало управління праці та соціального захисту. Як саме функціонує електронний сервіс, дізнавалася наша знімальна група. Портал державних послуг iGov дає можливість громадянам дистанційно оформити персональні документи. Одним із перших системи тестує знімальна група студії «МИГ». Ми спробували подати заявку на оформлення довідки про отримання-неотримання усіх видів державних соціальних послуг. Поки що активних послуг у Южному 22. Наприклад, отримання субсидії, призначення допомоги малозабезпеченим сім'ям або видача довідок «Дитина війни». Це соціальні питання, якими займається управління праці та соціального захисту населення. На сьогоднішній день ми внедрили дополнительні 22 услуги соціальні. Поки ніхто не використовувався цією можливістю, є определені питання, ну і у нас є определені моменти на законодавчому рівні. Коли вони будуть урегульовані, звісно, буде зрозуміло для людини, який буде звертатися, і для нас, як тих, які відпрацьовують і повинні в кінцевому результаті предоставити дану услугу. Для того, аби замовити послугу на iGov, користувачу необхідно мати електронний підпис або бути клієнтом одного з вказаних банків. Інструкцію, як саме зареєструватися на порталі, можна знайти на офіційному сайті Южненської міської ради у розділі «Актуально». На сьогоднішній день ми констатуємо, в місті Южному працюють відкриті 22 послуги, які можна одержати через портал iGov. Уже, напевне, всі знають, що це за портал, він загальнодержавний, і багато часу ми його вивчали. Нам рекомендували користуватися ще й іншими або замінити його, але все ж таки ми спинились на ньому. Чому? Тому що для людей дійсно просто, зручно, просто зареєструватися, одержати цю послугу. Опрацьовану довідку можна отримати електронною поштою. Присутність заявника необхідна у випадку, якщо кінцевий документ потрібно завірити печаткою або підписом. Наприклад, у випадку оформлення субсидії чи отримання одноразової допомоги при народженні дитини. В принципі, це вже в кінцевий результат, в тому числі. Тобто вихід кінцевого результату, там назначення державної допомоги, одноразової державної допомоги мамочки, а в першому випадку – це субсидія. Єдине, що по субсидії поки кінцевий результат ми можемо вивести при умові, якщо людина прийде і підпише заявлення собственноручно. Портал iGo запрацював на початку грудня і поки що знаходиться у тестовому режимі. Наступними до сервісу планують підключитися міграційна служба та ЦНАП. Южненські посадовці відзначили День працівників місцевого самоврядування. 5 грудня у Великій залі виконкому колег привітав южненський міський голова. Володимир Новацький вручив грамоти та подяки найкращим працівникам від Одеської обласної ради та виконкому. Про деякі з них наш наступний сюжет. У Великій залі адмінбудівлі вперше пролунали оплески. Символічно, що це сталося під час святкування Дня працівників місцевого самоврядування. Володимир Новацький відзначив грамотами та подяками різного гатунку найкращих колег. Серед них Мар'яна Соловйова, головний спеціаліст відділу освіти. Мар'яна – молодий посадовець. У Южненському виконкомі працює 9 місяців. Має виховательський та методичний досвід у дитячому садку. В управлінні курирує дошкільну освіту. Роботу у місцевому самоврядуванні Марина Соловйова вважає великою відповідальністю та професійним зростом. Це великий крок, це великий зріст. І я думаю, що людина має рости. Вона має рости, і якщо запропонували, чому б ні? Правильно? Я не жалкую ні краплини про цей крок свій, і я думаю, що на цьому не зупинимося, будемо рости далі. Це для мене дуже така подія неочікувана, тому що за такий короткий проміжок часу і отримати вже від начальства, будемо так говорити, ось таку подяку. Дуже приємно.
А от заступник начальника управління житлово-комунального господарства Марина Павленко – управлінець з досвідом. У Южненській міській раді працює вже 15 років. Під час привітання вона отримала почесну грамоту Одеської обласної ради. Марина Олександрівна очолює відділ житлово-комунального господарства. Цього року до нього додався ще один напрямок – енергозбереження. Очень интересно и очень перспективно. И в принципе, поскольку наш город, слава богу, имеет средства, то есть у нас внедряется это очень. К нам вчера приезжали из USAID, то есть они очень довольны нашим опытом, им очень интересно. Они наш выбрали город как пример того, что как образец внедрения энергосберегающих технологий. Я начала с управления жилищно-коммунального хозяйства, там и работаю. Работу очень люблю. И нравится помогать людям. Наразі управління житлово-комунального господарства готується до переїзду у нову адмінбудівлю. Єдине, про що хвилюється Марина Олександрівна, що доведеться залишити улюбленицю управління – кішку Оксану Васильівну. А от червоновушка-черепашка вже пакує валізи. У навчально-виховному комплексі номер 2 відбувся інтерактивний захід «Військовий. Професія третього тисячоліття». Зустріч відбулася у актовій залі школи. Про мужню спеціальність зі старшокласниками НВК розмовляли військовослужбовці. Під час зустрічі учні старших класів дізналися про актуальність професії військовослужбовця та її перспективи. Ініціатором заходу став Южненський міський центр зайнятості. Зустріч приурочили до Дня Збройних сил України. Військовий – професія третього тисячоліття. Під таким лозунгом у актовій залі другої школи відбувся інтерактивний захід для старшокласників Южного. Його організатором виступив міський центр зайнятості. На зустріч запросили військовослужбовців та співробітників військового комісаріату. Мета заходу актуальна, адже майбутнім випускникам саме час обирати собі професію. Напередодні якраз Дня Збройних сил України Державна служба зайнятості вирішила провести ось такий профорієнтаційний захід, пов'язаний саме з професією військовий. Адже ця професія сьогодні, вона більш актуальною стає з часом. Українські військові виші готують спеціалістів та дають якісну підготовку та знання. За словами заступника міського комісара, в Україні почали відбуватися зміни у Збройних силах. Тому хвилюватися стосовно майбутнього не варто. Обираючи цю професію, можна бути впевненим у подальшому працевлаштуванні. Тільки зараз держава зрозуміла, чи правительство в лице держави, що все-таки армія потрібна. Впервые на следующий год планируется 6% от ВВП на збройные силы. Наконец-то увидели, что армию надо перевооружать, одевать, кормить. Если мы государство, да, сегодня приводились примеры, когда в некоторых странах 80 военнослужащих Министерства обороны, каждое государство идет по своему направлению, естественно, нужно поднимать вооруженные силы, нужно готовить специалистов, нужно готовить и кадры, и офицерские кадры. Учні, які відвідали інтерактивний захід, зробили висновки для себе. Хтось просто послухав про професію, дехто вже обрав майбутню спеціальність. Воєнна служба зараз більш востребована, ніж раніше, але все одно потрібно йти туди, куди за тебе лежить душа, і передварительно перед рішення, коли ти будеш поступати, прийти і відповідати тести. На питання, чи є у старшокласників зацікавленість у військовій професії, Антон Мельник відповів. Боюсь, що ні. Це має бути ДПЮ, це має бути преподавання, це потрібно піднімати. Чому у нас, навіть, я думаю, не тільки в нашому місті, а везде це проблема. В своє час преподаватель ДПЮ, він мав статус замдиректора. Зараз когда 2 часа или 1 час, и у него даже полставки нет, даже никто не хочет идти преподавать этот предмет. Та все ж серед присутніх є і ті, хто, можливо, стане військовим, переконує Людмила Щербакова. Декілька старшокласників, я, наприклад, звернула на них увагу, що все ж таки інформація, яка була надана
нашими представниками, для них, можливо, не стільки важлива, але вони на неї звернули увагу. Відсоток маленький, але хоч навіть принаймні такий відсоток, я вважаю, що результативність якась є. Спочинати треба з малого. До вибору професії залишилося не так багато часу. У міському центрі зайнятості сподіваються, що хтось із учасників інтерактиву обере професію третього тисячоліття. Це була вся інформація на сьогодні. До зустрічі!